Дзвіночків чути срібний передзвін, і добра вість летить з усіх сторін. То з неба Миколай до нас спішить, щоб на землі добро вершить. Ова, лихо! В мене
бачили, хто це зробив? Треба мені вгамуватись, головне не хвилюватись. Знайду злодіїв сама, я зима чи не зима? Хто сідає у авто, хто спішить на потяг? Thank you.
Thank you.
сідак поруч пробігав. Мені нині не до свята, бачиш, зименько зима, поможи мені сховатись у сніжинках і снігах. Ти чого так налякався? От морквинку не доїв. Від дівчиська намагався заховати, та не зміг. Оця Маша, горе наше, нам біда, а Маші сміх. В мене моркву всю забрала, я з останньою прибіг. А навіщо Маші морква? Ти не смійся, я скажу. Хоче наварити варення і звалити у діжу. Дивно, що варення з моркви. Я її сирою з'їв. Вона з чого хоч наварить, хоч з капусти, хоч з грибів. А це ж все мої запаси, це ж було аж до весни. Гналася, я так злякався. Он, дивіться, он вона. Зайка, зайка, де капуста? Зізнавайся, в тебе йді? Машо, тобі не здається, треба мати завжди своє. Зупиніться, що за галас? Свято нині у малят. Як тобі не соромно, Машо? Так образить зайчиня. А не варто так сприймати кулінарний мій сюрприз. Ну не хоче він варення, хай сирою моркву їсть. Годі вам сперечати, віддай негайно моркву зайцю. У нього авітамінос, аж хвіст тремтить та вуха обвисли. Негайно віддай. А що тут до вас робиться? Не зрозуміло. Ми готуємось до зустрічі Святого Миколая. Діти приготували листи Миколаю, а їх хтось посупив. Ну давайте вже щось робити. Я знаю, зараз звернемося до геніального сищика за допомогою. Давайте зв'яжемось з ним по телефону. Алло, нам потрібна ваша допомога. Переходимо до справи. Що загубили, коли ви останнє бачили, чули? Та в мене поцупили скриньку з листами до Святого Миколая. Якісь двоє. Один із пухнастим хвостом, інший в окулярах. Так, усе зрозуміло. Я вже склав досьє. Святий Миколай – дуже хороший та добрий дідусь, який завжди піклується і про дорослих, і про дітей. Сивобородий. У довгій золотистій накидці зимової ночі перед 19 грудня Святий Миколай заходить до кожної хати і розкладає дітям у черевичок чи під подушку свої причудові небесні гостинці. Та навіщо нам ваше досьє? Ми кого повинні шукати? Злодіїв! Не бузуйте, я свою справу знаю. Зачекайте, я миттю. Вредливе дівчисько, не лементуй. Зараз я покличу своїх друзів. Вони з задоволенням і заспівають для тебе, і затанцюють. Старич,
Ma non so se tocchiamo, ma non so far calino.
чувати, як вона уміє вперше. Станемо весело на швидкі, покручаємо, як смішить, відпробуй з нами, буде весело, а ще ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав, білий сніг. Тож хочім перемовати, починає танцювати. Хвостом, а інший в окулярах. Ні, не бачу.
бачила. Я взагалі не на свято прийшла. А скриньку з листами до святого Миколая ви часом не брали? Я чужого ніколи не беру. Хоч би й побачила. Годі, шановні, бувайте. Бувайте, бувайте. Привіт, шапокляк. Тут часом сищик не пробігав? Нащо він мені? Я хочу привітатися з дітьми, погратися. Чи може мені тут всіх розігнати, свято зіпсувати? Ну що ти? Треба розвеселити та здивувати дітей. О, а це я можу. Я так здивую. А ви співати любите? Так! І вмієте? Так! А це ми зараз перевіримо. Мабуть, у кожного з вас є улюблена пісня. Є? Так! Пригадайте. Пригадали? Так! А тепер за моєю командою співайте одночасно усі разом. Кожен свою пісню. Приготувалися? Шановно! Що за конкурс? Як усі разом можуть співати кожен свою пісню? Це був малесенький жарт. А якщо серйозно, то давайте разом виконаємо всім відому руханку. Thank you.
Woo-woo-woo, that Scooby-Doo-Doo means I love you. To the ring-ding-ding, so let's do that thing again. Do the cha-cha-cha, woo-woo-woo, that hidey-hidey-ho means I love you so. Let's dance again, yeah, you are in my veins. So let's go now. Thank you.
всі, запах ялини, веселі вогні, хлопчик маленький проснеться мені, що він працює. Сіньми рула сим, я ніби давно прощався з ним, та тільки на груди почне свою гру, я знову читаю і знову жду.
moi aussi. Pourquoi je sens que tu n'arrives plus à m'aimer quand on partit?
Зберегли куда пора, щоб
Святого Миколая. Нехай сьогодні разом з подарунком під подушку від Святого Миколая в кожну домівку, в кожну оселю війде любов, добро людське, щастя, добробут, гарний настрій і, звичайно, мир в кожну душу, в кожну родину. Давайте ще раз щирими оплесками привітаємо дітей, наших талановитих новобужан, які сьогодні створювали гарний настрій. В сьогоднішньому святі брали участь наші хореографічні колективи «Фортуна» Новобузької загальноосвітньої школи номер 1, керівник Ірина Вертейко, «Данцерс» Новобузької загальноосвітньої школи номер 7, керівник Ольга Єгорова, керівник Наталія Погорілецька. Також чудовий дитячий театр «Золотий ключик», керівник Валентина Іванівна Карабуза. Також чудові вокалісти, які для вас дарували вокальні дані, і їх керівник Олена Михайлівна Пономарьова. Хочеться висловити вдячність всім керівникам, всім вам, шановні батьки, за підтримку наших талановитих дітей, за підтримку керівників, за ці чудові костюми. Ви бачили, скільки в нас сьогодні нових гарних костюмів, це ви були їхніми спонсорами. Подякувати нашим озвучувачам Сергію Петровичу Карабузі, Віктору Івановичу Струбцю. А зараз найприємніше, тому що в день Святого Миколая повинні бути обов'язкові подарунки. Тож, я всіх щиро вітаю від імені Новобузької районної державної адміністрації і особисто Наталії Володимирівни Завальнюк, від відділу освіти, молоді і спорту і особисто Світлані Григорівни Розуменко. Сьогодні кожен учасник, кожен отримує солодкий пакунок. А також передаю привітання від мера нашого міста Максима Олександровича Лагодієнка. Також солодкі призи нам передали, і кожна дитина отримає від мерії солодкий приз. Наше свято щорічне, традиційне, і щороку з цієї сцени діти вам говорять: ми не прощаємося, ми вам говоримо –